Это так? Жив! Не хочет тюрьму посадить! Не трогать! Він нас усіх трогає! Ганьба! Ганьба! Куди тікаєш? Куди тікаєш? Ганьба! Куди тікаєш? Всіх не пересадиш, не бійся! Всіх не пересадиш! Та що я людський, дядь? Віння, ведучий подорожнику, виноватий. Я без совість, є чи не виноватий. Ви асфальтовані. Тебе асфальт не обличчя. Так, ти вон часа. Так, ти вон часа.